Законопроект пропонував надати право участі у виборах тим політичним партіям, котрі зареєстровані за 365 днів до виборів. Однак під час обговорення це положення було вилучене із тексту законопроекту. Згідно із законом, вибори на окупованих територіях Донбасу та в Криму у зв'язку з агресією Російської Федерації 25 жовтня проводитися не будуть. Крім того, профільний комітет підтримав пропозицію щодо вилучення з переліку суб'єктів виборчого процесу виборчих блоків. Також законом передбачається гендерна квота серед учасників виборів. Це означає, що має бути 30% жінок, висунутих кандидатами у депутати. Йдеться про не менше як 30% представників однієї статі. У комітеті виборців України вважають новий закон кращий за старий. Прийнятий закон про вибори, про місцеві вибори, все-таки є кращим за попередній. Перший очевидний плюс – це вибори міських голів великих міст у два тури. Це практично змішає карти міським головам великих міст, обласних центрів, тому що хоч вони і, можливо, мають якийсь антирейтинг, в другому турі він може зіграти з ними злий жарт, і не завжди вони можуть пройти, якщо буде два тури. Друге, це результат виборів становиться за партійним рейтингом. Навіть якщо мажоритарник і роздавав, наприклад, достатню кількість гречки, то він може, то він гарантовано проходив. А тепер, якщо він, його партія не проходить, то навіть якщо він отримує перемогу, то він не стає депутатом. Тобто підкуп не дає гарантії. Крім того, закон встановлює механізм відкликання депутатів місцевих рад та місцевих голів. У ньому також пропонується чітко встановити кількісний склад відповідних місцевих рад, який визначатиметься Центральною виборчою комісією до початку виборчого процесу чергових перегонів залежно від кількості виборців територіальної громади. Вибори мерів у містах, кількість виборців, у яких дорівнює або є більшою, ніж 90 тисяч, проводяться за мажоритарною системою абсолютної більшості. Тобто для перемоги кандидат у мери має набрати щонайменше 50% плюс один голос виборців. Інакше буде оголошено другий тур виборів. Вибори сільського та селищного голови, а також міського очільника, там де кількість виборців є меншою, ніж 90 тисяч, проводяться за мажоритарною системою в один тур. Анна Михайлов. Для інформаційного випуску.